Чи готові ви зробити свій вибір? До 25 жовтня лишається місяць. Кандидатів, як то кажуть, вже понесло. І ви бачите, як зарясніли наші міста і села бордами із відомими і невідомими обличчями. Ну і соцмережі так само всіяні вже політичною рекламою. Виборчі аналітики тим часом порахували, що лише на рекламу в мережі Facebook партії витратили 186 тисяч доларів. Ну, а поліція тим часом відкрила вже понад сотню кримінальних проваджень, і половина з них пов'язана саме із порушенням виборчого законодавства. Наша Марія Писаренко занурилася у виборчий процес і уважно стежить за кандидатами і готова розказати, на що вони готові заради вашого голосу. Село Орловець на Черкащині – це всього трохи більше 2000 людей. Тут 25 жовтня обиратимуть обласну, районну, сільську раду, а ще сільського голову. І висуватися кандидати можуть самі, без партій. Ми дивимося, яка вона людина насамперед. Ми будемо більше вибирати людину, яку ми знаємо. По-перше, щоб когось вибирати, треба когось знати. А ми кого знаємо? Чуєте, мені з-под поли висовують вчорашнього колхозника. Ні, не колхозника, вчорашнього олігарха того самого. Чуйте, а куди я його пхатиму? Цього вимагає новий виборчий кодекс. Там, де більше 10 тисяч людей, висуватися в мери чи депутати дозволяє лише від партій. Та всюди партійні знаки людям байдужі. Ми порівняли думку виборців у селі, маленькому і великому містах. Хоча поспіх і вимога партійного висування вплинула на те, кого пропонують партії. Провладна «Слуга народу» назбирати нових політиків у списки не встигла. Ми в Ірпені. Це місто на 100 тисяч населення під Києвом. І висуватись тут можна лише від партій. Основні претенденти – від «Слуги народу» Максим Нельзін та від місцевої партії «Нові обличчя» Олександр Маркушин. Партійні назви різні, але кандидати однакові. Обох їх пов'язують із колишнім багаторічним мером Ірпеня Володимиром Карплюком. Він фігурує у понад 10 кримінальних провадженнях через оборудки із землею під забудову. Нельзін саме був нотаріусом у цих справах. Ірпінці про нього майже не чули. Мені, я думаю, мені не так принципово, яка партія, як принципово те, яка є людина. Висуванці повинні бути від громади, а не від партії. Знаєте про цього Максима Нельзіна? Нічого не знаю, ні про кого. А це вже Дніпро, місто-мільйонник. Його очільник увійшов до складу партії мерів разом із 5 іншими головами міст. І теж балотується. Крім нього, дніпряни кандидатів і назви партії в міськраду пригадують із труднощами. Філатов балотується від партії «Пропозиція». Філатов, Краснов. Кто там у нас еще? Не, он мне это подвал начал чинить, короче, перед выборами. Ну, там лесенку еще сделал в парке замечательно. Перед виборним благоустроєм опікуються і в Києві. Тут висуватися теж мають право лише партійці. У міськраду хочуть потрапити 7 партій. Деякі кандидати заходилися піаритися за гроші громади, присвоюють проєкти громадського бюджету. Члени бюджетної комісії зняли з розгляду понад 140 таких пропозицій. Проєкт поданий депутатом Київської міської ради, це Олександр Бродський. Його проєкт називається «Сучасна техніка житлово-комунального обслуговування населення». Ті люди, які використовували саме для популяризації проєктів громадського бюджету на своєму імені і використовували при цьому політичну символіку. Якщо за кошти громадського бюджету, тобто коштами платників податків Києва, встановлюється спортивний майданчик, там не має стояти табличка «Зроблено за підтримки депутата такого-то». І ось такі речі ми забанили в громадському бюджеті. На посаду голови столиці зареєструвалися 13 кандидатів. Рейтинги пророкують перше місце чинному голові Віталію Кличку. У нього 43%. Шоумен Сергій Притула теж претендує на посаду столичного голови від партії «Голос». Йому обіцяють майже 10%. Київ – це мій дім. Ірина Верещук від «Слуги народу» у рейтингах третя. У неї майже 7%. Я покажу, як треба. Потрапити під вдалу партійну парасольку – головна мета кандидатів на цих виборах. Тому змагаються за рейтингові партійні обкладинки. А розклади нині такі. За останніми опитуваннями КМІС, найбільшу популярність серед загальнонаціональних партій зараз набирає «П'ятірка». «Слуга народу», в якої рейтинг останні місяці падає, має понад 21% підтримки. «Євросолідарність» – друга за вподобаннями. Її рейтинг, навпаки, зростає. За нею опозиційна платформа «За життя» вдвічі менше набирає «Батьківщина».
Рівна. Замикає топ-5 партія Олега Ляшка. До лав «Слуги народу» людей назбирали із закапелків політичної пам'яті. Тут є ті, хто вчора ніс прапори «Самопомочі», «Батьківщини» і БПП. Получить меншу долю в місцевих совєтах для нас вигідні. Почему? Потому что весь негатив по поводу плохих городов, плохих дорог, грязных улиц, неработающих коллекторов, лифтов и так далее не на нас. Партії роблять ставку на медійні, впізнавані обличчя. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов від посади втомився і очолив список «Слуг» в Одеську облраду. У Дніпрі «Європейська солідарність» першим номером у списку партії в облраду поставила народного депутата генерала Михайла Забродського. Лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк пробує свої сили у Вінниці від партії «Вінничан». Конкурентом йому стане боксер В'ячеслав Узілков. Іде від ОПЗЖ. Одіозних висуванців на місцевих виборах вдосталь. Повернутися з минулого вирішили мери часів Януковича. Неля Штепа, яка допомагала терористам захопити Слов'янськ на Донеччині, знову балотується і знову у Слов'янську. Вирішив, що Києву потрібні міцні господарники і Олександр Попов, при якому розганяли студентів з Майдану під встановлення новорічної ялинки. Михайло Добкін передумав балотуватися у Києві і тепер хоче повернути собі крісло харківського очільника. Поки чинний харківський голова Геннадій Кернес лікується від коронавірусу в німецькій клініці. З'явилися на цих виборах і політичні франшизи. Експерти називають таких дві – «За майбутнє» Ігоря Палиці та «Перемога» Пальчевського. Просуванням партії лідери не опікуються. Маловідомі місцеві кандидати купують право йти на вибори під їхнім брендом. Лідером «За витрат» є «За майбутнє». Зробили величезну національну кампанію з національним покриттям, як і зовнішню рекламу, підсилили її телевізійним компонентом. І вже на місцях відбувалося формування команди. Відбувалося воно абсолютно непрозоро. Та проблеми будуть не лише у партії, а у виборців. Як розібратися в новій системі голосування? Кияни отримують всього 2 бюлетені. У Полтаві, Кропивницькому, Кривому Розі, Херсоні буде аж по 5 бюлетенів. У решті міст і сіл – по 4 бюлетені. Центральна виборча комісія вже затвердила формат і колір бюлетенів на 25 жовтня. Світло-блакитний колір – це для депутатів обласних рад, світло-зелений – депутатів районних, світло-жовтий – міських рад, світло-сірий – це районні ради у великих містах. Кремовий колір – це сільські і селищні ради. А от мерів міст і сільських голів обиратимемо на бюлетенях світло-рожевого кольору. На бланках вибору депутатів буде ще й друга колонка. Бо вперше ми обиратимемо за партійною системою з відкритими списками. Тобто поруч із хрестиком за партію треба буде зазначити ще й номер депутата-фаворита зі списку цієї ж партії. Вибори в Україні місцеві відбудуться всліпу. Всліпу як з точки зору того, як, що значать ці органи місцевого самоврядування, дуже складна система органів самоврядування, так і з точки зору того, щоб виборці банально навчились правильно обирати і правильно заповнювати бюлетені. Та головною проблемою можуть стати зіпсовані бюлетені, бо система виборів для громадян заскладна. За даними соціологічного опитування групи «Рейтинг», на середину вересня 65% українців навіть не знають, коли ж будуть ті місцеві вибори. Марія Писаренко, Андрій Толяренко, Михайло Третяк. Підсумки тижня.